У Кривому Розі намагалися застрелити наркоділера. Злочин зафільмував відеореєстратор, вмонтований в одному із припаркованих неподалік легковиків. На кадрах видно, як до автомобіля таксі, біля якого стоїть чоловік, підбігають двоє невідомих у капюшонах і починають стріляти. Вистрілили в бік жертви щонайменше 7 разів і втекли в один бік, а постраждали в інший. Чи поцілила хоча б одна з куль у чоловіка – невідомо, адже до медиків із характерними травмами ніхто не звертався. Свідком нападу став водій таксі. Він розповів слідчим, що найбільше, ймовірно, це були розбірки між наркозбутчиками, адже клієнт дорогою нервував і в телефонних розмовах говорив про якийсь товар, якістю якого потенційні покупці будуть задоволені. Нині в поліції нічну стрілянину розслідують за статтею «Хуліганство». Попередні постріли були здійснені з травматичної зброї, та особа, в яку саме цілились, вона з місця пригоди втекла. Відео долучено до матеріалів кримінального провадження, і ми встановлюємо і стрілків, і особу, в яку стріляли.